Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Так, ну ви знаєте, що ми завжди покладаємося на нашу астрологиню та нумерологиню Розалію Романову. І знаємо, що ви теж прислухаєтеся до її порад. Ми постійно з нею на зв'язку, і зараз у неї термінова новина. Пані Розалія, вітаємо вас. Вітаю. Пані Розалія, що за термінова новина у вас? У нас новий місяць. Я дуже хочу порадити вам прислухатися до моїх порад, тому що дійсно дуже стрімко ці енергії будуть розгортатися. Ще вчора була 29-та місячна доба, а сьогодні вже одразу друга. Тобто першу ми проспали. Ну, можливо, це і краще. Місяць народився, хоча дивитися на нього і бачити його можна буде з завтрашнього дня. Сьогодні у нас символ дня – це ріг достатку. Отже, налаштуйтеся на те, щоб бути багатими, щасливими. Я це хочу порадити і як побажати нашій іменинниці, але про неї я ще сьогодні розкажу. Так, я чула, я рада, що я знову можу гарні новини сказати саме тим, хто сьогодні народився. І що я хочу сказати, що про сьогоднішній день. Сьогодні можна відчути, що вам корисно, а що ні. Якраз ми говорили про гриби, і сьогодні можна уявити будь-яку їжу. І якщо вам хочеться її їсти, це корисно для вас. Протягом місяця можете їсти спокійно. Якщо це визиває якісь не дуже гарні у вас почуття, то не треба цього робити. І теж стосується і людей. Ви можете просто подивитися свою книжку в телефоні, і якщо хочеться зустрітися з людиною, це ваша людина. Ні, не треба. Нехай вона собі подалі буде від вас. Про завтрашній день хочу трохи розказати. Гепард. У нас буде такий активний день, хоча ви знаєте, от я на нього подивилася, завтра то буде завтра. А сьогодні хочу про Стасю трошки розказати. Стася, ви ж мене бачите, чуєте? Ви знаєте, що ви чарівниця насправді? Ви знаєте про це? Ми з Тимурчиком про це вже давно знаємо, до речі. Я не хотіла просто всім розповідати про це, але тепер мій секрет розкритий. У вас є сімочка в даті народження, і це говорить, що ви вмієте працювати наміром. Тобто, якщо ви щось хочете, воно обов'язково прийде і в ваше життя. І якщо ви комусь щось побажаєте, тобто от ви сьогодні можете і приймати побажання, і все життя ви можете людей благословляти, і от все, що ви гарного скажете, буде в їх життя втілюватися дуже швидко і дуже яскраво. І я думаю, що це прекрасно, правда? Це чудово. Тоді я користуюсь нагодою, бажаю всім глядачам здоров'я, мирного неба над головою і всього того, що ви самі собі бажаєте. Так. Дуже добре. І я теж хочу вам побажати, щоб ваші бажання кожен день народжувалися нові і все яскравіші, цікавіші і гарніші, ніж раніше. О, я просто віршами зарозмовляла. Пані Розалія, неймовірно вам вдячна. І одразу хочу сказати, що дійсно бажання мої здійснюються. Вчора ви Вові бажали на його день народження, і я сказала, шкода, що завтра вас не буде. І оп, і ви сьогодні вже є. Так, ви бачите. Дуже вам вдячна за такі хороші астрологічні новини. Дякуємо вам, це була наша постійна астрологиня Розалія Романова.